Там, де НАТО, там розвиток, демократія і спокій. Там, де Росія, там агресія, наруга і злочин. Про це заявив Петро Порошенко в інтерв'ю французьким журналістам. І додав, світ має об'єднатися, щоб подолати путінський режим. Перша позиція – не вірте Путіну. Все, що б він не казав, він бреше. І це я вам кажу з свого 5-річного досвіду під час свого президентства – регулярного спілкування з Путіним. Путін бреше постійно. Він патологічний брехун. І ніяк не можна розраховувати і не вірити. Його обіцянки про незастосування тих чи інших видів зброї або обіцянки про мир, вони точно не варті паперу, на яким вони написані. І друга позиція, що Путін зупиниться і розуміє лише силу. Путін піде так далеко, де ми, європейці, йому дозволимо піти. І в цих умовах, безумовно, ми маємо об'єднатися і зупинити Путіна. Яким чином? Я маю лише один рецепт перемоги. І він називається депутінізація Росії, він називається депутінізація Європи, він називається депутінізація глобального світу. Лікарні дні.